У Закупненській громаді в неділю 28 березня відбулися проміжні вибори. Частина із раніше обраних депутатів стали старостами. Своїх кандидатів висунули одразу кілька політичних сил. Явка не дуже висока, каже голова дільниці у селі Вівся. Станом на 18 годину на виборчій дільниці проголосувало 180 виборців і ще плюс 44 за місцем перебування. Явка людей у селі Боднарівка у другій половині дня була 25%, у сусідній Йосипівці – лише 10 виборців. На попередніх в жовтні у виборах у нас проголосувало 72% було людей, а на цього року у нас 50% людей виїхало. За границі нема, а з тих других 50% ще половина вже прийшла. У селі Дубівка у списках 106 виборців. На дільницю дісталися менше половини. Хоча село знаходиться поблизу автотраси, тут немає ні магазину, ні ФАПу. Ні інтернету, ні мобільного зв'язку, ні утоплення, ні навіть магазину нема. Найчисельніша дільниця у селі Гусятин. Тут мали право отримати бюлетень понад 8 сотень людей. Серед тих, хто щоразу приходить на вибори – пан Анатолій. Для покращення доріг в селі і взагалі навколишнього середовища в селі, тому що багато позасмічувано, багато неправильно, що робиться, і голосуємо за майбутнє нашого села. Переважно дільниці у громаді розмістилися у сільських клубах. Там комісіям доводилося працювати у холоді, не рятували навіть обігрівачі. Загалом вибори депутатів проходили по трьох округах. Це 2938 виборців. Членів комісії забезпечили антисептиками та канцтоварами за рахунок місцевого бюджету. Трошки ми з Кам'янцем просили, щоб нам надали необхідну оргтехніку, так як в нас новостворена громада, вони не мали чим нам забезпечити, то їздили, просили, ноутбуки видали на дільничі комісії. Значних порушень на проміжних виборах спостерігачі та члени комісії не виявили.